1 травня в Україні на 5% підвищують прожитковий мінімум. Для категорій населення він різний, але в середньому становитиме майже 1400 гривень. Таким чином, виплати збільшаться майже на 70 гривень. Востаннє прожитковий мінімум піднімали у вересні минулого року. Цьогоріч запланували два підвищення – на 5% із вересня та щонайменше на 6% із грудня. В Департаменті соціального захисту обласної адміністрації кажуть, що автоматично перерахують усі субсидії та допомоги, тож ніяких папірців від мешканців області вони не вимагатимуть. Підвищення невелике, особливо на тлі росту цін в кілька разів, однак нічого вдіяти не можуть. Це розраховує не органи соціального захисту, тому ми вже як виконавці повинні забезпечити людей тими допомогами в тих розмірах, які на сьогодні має можливість забезпечити наша держава. Прожитковий мінімум не однаковий для різних груп населення. Він коливається в залежності від категорій. Так у Кабміні вважають, що, наприклад, непрацездатна людина з 1 травня повинна прожити на 1130 гривень на місяць. А з початку зими – трохи більше, ніж на 1200. Із підвищенням прожиткового мінімуму автоматично зросте мінімальна зарплатня та пенсії. Ось що кажуть городяни про підвищення виплат на 70 гривень. Плохо. У людей нет денег. И поэтому жить не на что, а жить хочется. Вот и все. Вообще не отношусь. Почему? Ну, мне хватает моих 150 гривен в день на работе. И все. То есть вам все равно? Мне все равно вообще. Я уезжаю с Украины скоро. Отрицательно. Наверное, все знают почему. Потому что выживать тяжело. Отрицательно. Потому что минимум не соответствует действительности. Да не очень, конечно, хорошо. Почему? Но мне кажется, что нужно другое правительство. Это в основном, наверное, касается пенсионеров. Бедные, они же люди, они, если бы они знали, как люди выживают. Отрицательно, как я могу еще относиться? Почему? А где денег брать? Зарплату урезали, понизили, а все остальное повышали. Ми на вулицях опитали більше 15 людей і не почули жодної позитивної відповіді. Тож мусимо констатувати, поки що позитиву замало. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.